Вітаю! В ефірі «Суботня тема» і сьогодні гостя нашої студії Олена Губницька, краєзнавиця та сподвижниця туристичного, так би мовити, маршруту нашої області. Вітаю вас, пані Олено. Доброго дня. Я хочу сказати нашим глядачам, що пані Олена була гостею нашого ранкового шоу «Добрий ранок», і ми запрошуємо у вечірню студію наших гостей, цікавих Дякую. Гостей. Принаймні, саме тому ми вас запросили, що почався туристичний сезон у нашому краї, і хто, як не ви, може розказати про цікаві принади Рівненщини, про те, що у нас є те, що побачити і що показати. Що ми знаємо про своє місто, про свою країну? Де найтепліше приймають і найсмачніше годують? Скільки у нас заповідників, курортів та об'єктів ЮНЕСКО? А головне, де вони розташовані і як туди дістатися? Подорожі Україною стають дедалі популярнішими. Українці готові досліджувати свою батьківщину попри очевидні побутові незручності. Так, у нас не все гаразд із дорогами. Так, сервіс подекуди кульгає на обидві ноги, але гостинність людей і розмаїття цікавих місць усе це компенсують. Чимало цікавого і незвіданого є і у нашій області. Саме Львів та Рівненщина першими втілили інноваційні презентації цікавих об'єктів, аби допомогти українцям та іноземцям відкрити для себе нові куточки України і спланувати маршрут подорожі. На сайті туристичної Рівненщини можна здійснити віртуальну мандрівку найстарішим вищим навчальним закладом України – Острозькою академією, пройтися залами обласного краєзнавчого музею та побувати в одному з найромантичніших місць – тунелі кохання у Клевані. Цього року планують розширити мережу туристичних офісів, їх є вже 5. В Острозі, Корці, Володимирці, Сарнах, Дубенському районі ще 3 будуть відкриті незабаром. Цей проєкт – медове коло і проведення веломарафонів, маркування та знакування туристичних маршрутів. Цікава наша область і так званим подієвим туризмом, бо маємо унікальні фестивалі – Острог Ренесанс, рок-фестиваль Тарас Бульба, джаз-фестиваль Art Jazz Cooperation, етнофестивалі Вогняна Сова та Буща Папороть, веломарафон Поліська Січ, етнотурфест Буштиновий Шлях, обласне свято музейні гостини, фестиваль культури та побуту Красносільські вітряки та багато-багато інших. Які вас приваблюють місця нашого краю? Дякую за запрошення. Якщо говорити про місця, які приваблюють мене, то, можливо, декому це здасться непопулярним або і нецікавим. Але якщо заглибитися і роздумати над історією тих міст, куди я пропоную, то це цікаво. Я вже в ранковому ефірі говорила про Млинів і Млинівський краєзнавчий музей, який мене приваблює. Надзвичайну природу я для себе відкрила у Гурбах, в урочищі Гурби. І хочу сказати, що коли я розповідаю своїм туристам, що їдемо в Гурби і побачимо справжнісіньку Криївку, всі асоціюють Криївку, звичайно, з чим? От ви б з чим асоціювали? Ну, знаєте, по-різному можна. Я знаю, що таке Криївка і з чим її асоціювати, але, мабуть, багато людей асоціюють саме з Львівською Криївською. З Львівською Криївкою і з ресторацією. І тоді для людей відкривається зовсім інше розуміння історії Криївки, для чого вона і чому. Бо так ми зазвичай думаємо, що це ресторан, що це розважальний захід. Коли люди заглиблюються в історію і розуміють, наскільки наш край цікавий, мені подобається це бачити, коли люди, як то кажуть, прозрівають. Ось. Навіть ще одне із таких місць, сьогодні теж було в ранковому ефірі, базальтові стовпи, саме озеро кохання, і там такий є острів кохання у вигляді сердечка. Воно штучно створено, залитий кар'єр, але надзвичайно гарні кольори, локації. Ось, а якби було літо і тепло, то можна ще і покупатися, поплавати. Ну, для людей, для себе можна відкрити багато цікавого. Ну, власне, багато цікавого дійсно є у нашому краї, і таке, про що ще не розказано. Ви сьогодні розповідали такі цікаві, унікальні речі про наші місцини, що, направду, навіть я не знала, тому, але попри те, що я цікавлюся цим усім, ви розповідали про форти підземельні. Це я говорила про брусиловські форти. Ми знаємо, що історія світова, вона є невід'ємною від історії нашого міста і нашої області. Всі події і Першої світової війни, і Другої світової, і визвольних змагань, і боротьби за незалежність України, вони переходили
теренами нашої області, нашого міста. І ось в часи Першої світової війни будувалася лінія оборони Брусилова. І сьогодні залишилися брусилівські форти, які є в передмістях Рівно. Ось. І ці форти будувалися для того, щоб можна було сховати кінну армію. Спеціально купалися рови і обсаджувалися деревами, для того, щоб кіннота могла несподівано з-за пагорба виступити в оборону власне міста Рівного. На сьогоднішній день це пам'ятки природні більше, ніж пам'ятки архітектури, але місця, які треба відвідати і знати. Ви привозите до Рівного туристів, які навіть не очікують тут щось побачити, ну, надто унікальне. І розповідали про те, що коли проїздили діти з Хмельниччини, вони казали, що ви нас подивували. Чи, власне, дійсно дивуються туристи, коли приїздять на Рівненщину? Дуже дивуються нашим містом, дивуються нашими парками, нашими квітами, дивуються вулицями і історією. Тому що коли ми не задумуємося, що в наше місто, наприклад, приїжджав російський останній цар Микола ІІ, що наша історія зв'язана з такими іменами, як Лисенко, Костомаров, Драгоманов, Олег Ольжич, Олена Теліга, Улас Самчук. Люди для себе вперше дізнаються про Ніла Хасевича. І кажуть, що у вас справді історичне місце, тому що можна не тільки розважатися, але можна і дізнатися щось нове. Але крім того, якщо говорити про дітей, то вони, звичайно, їдуть в наш Макдональдс. В них, виявляється, його нема. Ну, власне, це не дуже така туристична принада, якою можна хизуватися, але хизуватися є чим. І от таке пошанування, і такі от популяризація туристичного такого туристичних маршрутів і туристичних об'єктів у нашому краї, і взагалі зібраних якихось артефактів, вона з останніми роками дуже-дуже поширилася. І я знаю, що ви так само є учасницею такої дорадчої ради у службі зайнятості. Так. Ви саме займаєтеся з безробітними, аби їх налаштувати на те, що можна, вивчаючи край і будучи екскурсоводом, заробляти гроші. Так, розкажіть про цей вид діяльності. Я, якщо правда, то дуже пишаюся цією роботою. Я працюю із людьми, які, можливо так сказати, вже втратили надію змінити своє життя, але хочуть. Це люди дуже цікаві. Це буває в групах, які навчаються в центрі зайнятості, є і художники, є і економісти, і історики, і менеджери, і лінгвісти, досконало знанням іноземних мов. Дуже цікаві люди, від яких і я багато набираюся для себе корисної інформації, але і вони стають на шлях нашого туризму і виходять з центру зайнятості з очима, які горять бажанням працювати і відкривати наш рідний край. Вони вчаться розробляти маршрути. І я з гордістю можу сказати, що випускники центру зайнятості можуть скласти маршрут, обрахувати і втілити у життя. Звичайно, ми працюємо там на матеріалі нашої області. І дуже сприяє центр зайнятості в тому, що надає нам транспорт. І ми із слухачами їдемо і опрацьовуємо ці маршрути. І от теж, вертаючись до ранкового ефіру, скажу, що я казала для себе, по-новому відкрила Дерменську гімназію і пішохідні маршрути, які розробляють там учні школи. Але Дермань може бути не гіршою мекою туризму, ніж Клевань, ніж Дубно, ніж Острог, тому що там теж є що подивитися. І там саме є давнина древнього того слов'янського періоду, давнього. Ось, дуже гарно. Ну, це завдяки... Багато в чому, мабуть, дійсно підтримці і адміністрації обласної, і тому, що є люди, які це хочуть піднімати і якось розвивати. Але, власне, ще таке запитання. Ви кажете, що піші маршрути. Ну, сучасна людина, вона така імпульсивна і швидка, вона не дуже охоче, мабуть, долучається саме до піших маршрутів. Чи навпаки є популярність такого виду туризму?
як сказати, великої популярності, звичайно, виправі нема. Але чим мене приваблює, ну якщо говорити про Дермень, туди ми доїжджаємо, ставимо транспорт і йдемо пішки. Тобто можна пропрацювати цей маршрут, можна працювати навіть на декілька днів. Гімназія надає можливість, так наскільки ми спілкувалися в літній період, навіть в спортзалі заночувати, якщо це є якісь такі, ну, як вам сказати, туристи без великих вимог, тому що наші люди вже вибагливі, вони хочуть і комфорту теж. Про що це, ну, така больна тема для нашого регіону, бо комфорту на туристичних маршрутах у нас ще поки що немає такого. От, то невеликі піші переходи, скоріше так скажемо, ніж великі пішохідні маршрути. Але от якщо рівняти наше місто, то тут 3 години пішки. От як хочете, тому що в нас нема де багато їздити автобусом, а маршрут прокладений від парку до парку, від об'єкту до об'єкту. І люди, коли замовляють маршрут, що там 3 години робити? Але коли йдуть, то потім після 3 годин не можна розпрощатися, бо цікаво і цікаво і цікаво. Ну, скажіть, ну, власне, така склався стереотип, що на екскурсії їдуть масово діти, там це така собі екскурсійна поїздка, вони збираються, їдуть. А чи є щось для сімейного відпочинку, коли батьки з дітками? Тому що, ну, мені здається, що це, направду, найприємніший і найцікавіший вид туризму. Останнім часом років 4, мабуть, не 5, 4 роки. З 14-го року, от коли у нас відбулася Революція Гідності, спостерігається така тенденція, що сім'ями зі Сходу приїжджає сім'я, мама, тато, діти, своїм транспортом і замовляють у нас екскурсійні поїздки, екскурсійні маршрути для того, щоб вивчити, наприклад, наш Рівненський регіон, бо Рівне на карті туристичній, воно не звідане. Якщо, скажімо, Тернопіль, чи Львів, чи Івано-Франківськ – це мека туризму, то Рівне воно є таким білою плямою ще до цього часу. Білою плямою. А туристи наші, українські, якщо говорити в цілому, є зараз така тенденція, вивчають один, наприклад, одні вихідні, один обласний центр. Угу. І вони для себе роблять. В цьому році в вихідні вони їдуть в Львів, але на наступний рік вони планують Рівне. І, відповідно, такий сімейний відпочинок є, і наше Рівне такі сім'ї приймати може, тому що в нас є і готелі, в нас є і ресторани, де можна поїсти, в нас є де погуляти, що відвідати. Ось, і дуже цікаво, що беруть собі на замітку, коли у нас у Рівному відбуваються фестивалі. Тому що коли такі сімейні сім'ї приїжджають літом, а в нас літом, ви знаєте, Рівне музика фест, щотижневий такий фестиваль, в кожних кущах хтось щось співає, вони взагалі дивуються і розуміють, що це молодіжне і прогресивне місто, і життя тут є. Ось, то вони беруть якраз, коли у вас взагалі металеве серце України, коли у вас той джаз, коли у вас оце музика-фест, вони хочуть уже підлаштувати наступного разу, щоб відвідати. Тому що, власне, за один день чи за два Рівненщину не побачиш. Ми пропонуємо маршрут Дубно-Пересопниця, тунель кохання, і в Рівне, вже нема коли в Рівне ходити, треба другий день, щоб, розумієте, або ще один маршрут, у нас є популярний Острозький напрямок, ну, такий більш відомий для усіх. Угу. Але не можна забувати і про інші, і про Березно-Дендропарк. Зараз, до речі, на свята травневі, там сиренарій, буски квітують, аромат неймовірний, кольори неймовірні. Ось люди, які люблять свою роботу, вони вам про кожну деревинку, кущик будуть розповідати і не тільки в науковому стилі, але
але і легенди, бувальщини, історії і анекдоти. Ось, пані Олено, ви так розказуєте, що от зразу хочеться їхати, зібрати речі і їхати туди, принаймні помилуватися тою красою і надихатися тими ароматами. Направду, дійсно є що у нас побачити і показати, але от я хотіла запитати, казала нам ще одна гостя нашого ефіру про те, що якісь є спеціальна калькуляція, якою можна вирахувати, скільки туристів прибуло на Рівненщину. Так, минулого року їх було понад 700 тисяч. Для мене це здається неймовірно велика цифра, але чи справді так до нас їдуть люди? Я вам скажу, я не можу говорити про формули, тому що цим займається статистика. Ми подаємо дані, відповідно звітуємо, і якимись формулами обробляються наші дані. Але якщо говорити про по туристичній агенції моїй, то в нас насправді по в'їзному туризму ми можемо сказати, в середньому можемо взяти чоловік 30 в місяць, тому що то група, то сім'я, але якщо розбити на цілий рік, то я знаю, можна помножити чоловік. 300 чоловік, нехай, скажімо, грубо за рік було. Якщо таких турфірм у нас дуже багато, Але, на жаль, в нас проблема в Рівному з екскурсоводами. У нас екскурсоводів є чоловік 5, які працюють на маршрутах, атестованих більше, а атестації вже давно не було. І я думаю, що треба звернути увагу на те, що говорять ці екскурсоводи на маршруті, тому що та людина, яка зустрічає гостей, це обличчя цього регіону. Якщо ця людина володіє інформацією, то, відповідно, вона достойно зустрічає цих людей. Власне, вона ще має бути хорошим оратором, вона ще має вміти зацікавити, правда, тих самих туристів, аби вони знову приїздили до нас. Якщо говорити, ви кажете, що в службі зайнятості є, і ви спілкуєтеся, то тут не налагоджена ще така співпраця, щоб знайти достойних екскурсоводів? В службі зайнятості у нас атестована професія агент з організації туризму. Тобто там навчають людей, які будуть продавати тури готові за кордон і по Україні, які будуть співпрацювати з великими туристичними операторами. А якщо дивитися на наш маленький регіональний бізнес, на наше Рівно, то тут ми виховуємо як універсальних солдатів, які можуть і продавати тури, які можуть формувати екскурсійні послуги і проводити екскурсії. Але з групи, скільки в мене їх було, одна людина, двох, які можуть це робити. Більшість людей перед публікою не є ораторами. Це такі специфічні природні відбіри, це вимоги професії. Це дійсно треба бути великим актором ще, аби вміти, з великим запалом. І треба любити. Так, з блиском в очах. І це треба любити. От саме з цього я хочу з цього місця продовжити. Ви дійсно так захопливо розказуєте про всі наші принади області, що я розумію, ви це дуже любите. Я люблю. Звідки, коли у вас це почалося? І чи підтримує вас сім'я? Сім'я мене підтримує, бо мій чоловік, власне, є власником туристичного агентства «Микола Губницький». Я з ним познайомилася через туризм, з ним стала екскурсоводом, під його керівництвом вивчилася в Києві в Інституті туризму, атестувалася в Ярослави Кузьмівни Гавриловою на екскурсовода. Ось це було з його подачі. І мені легко через те, що я з чоловіком увечері можу обговорити, наприклад, яке відношення має Симон Петлюра до нашого міста. Це в нас буде цікава бесіда вечірня, наприклад, або ми можемо визвольні бої обговорити, або ще. Тобто ми живемо, цим живемо. І наша дитина теж, відповідно, може вже екскурсію десь провести. Така у нас сім'я. Навіть відрядна професія наша передбачає, що ми ж не тільки в Рівному, але ми їздимо, возимо екскурсії по всьому західному регіону. Я вже колись сміялася, якби прапорцями відмітити, в якому обласному центрі я можу провести екскурсію, то в західному регіону вже такого міста нема. А мій тато
теж любить дуже історії, бо це, мабуть, все ж таки ще раніше із сім'ї, то каже, а мені б якби показати деякі є місця відпочинку по лісах, по ставках, і історія Полісся, бо я сама родом з Полісся, от, то й теж би не було б, кажете, прапорців. Ну, це таке родина. Але так, все йде із сім'ї. От, маю підтримку, маю знаєте, захоплення. Той, хто вас знає, хто вас бачить, або коли стикається вас і кажуть, що ви чоловік і дружина, не можуть не звернути увагу на таку велику різницю у віці між вами і вашим чоловіком. Ви кажете, що у вас є бесіди, ви знаходите спільну мову. Немає ніяких конфліктних ситуацій, немає ніяких таких, тому що, ну, направду, з огляду так, збоку дивлячись, то це просто вражає і захоплює. Знаєте, звичайно, що, можливо, хтось не знає, у мене з чоловіком різниця 30 років. От. Але, звичайно, є якісь розбіжності вікові, тому що ми люди різних поколінь, але нас об'єднує саме робота, і нам є про що поговорити. Енергії мого чоловіка вистачає на усіх. От. Тому якось живемо як люба сім'я, і миримося, і сваримося, але все ж таки нас є якась, мабуть, більше, ніж оці сварки всякі. Чвари осторонь, робота передовсім, і ота робота, яка об'єднує, бо ви любите її разом. І знаєте, основне ще взаємоповага, щоб була в цьому плані і в робочому, і в житті, це дуже важливо. Мені інколи кажуть, от як ти можеш, а я кажу, що ну треба любити і того чоловіка, з якому ти своє життя подарувала, і треба любити ту роботу, заради якої ти живеш, і в тому полягає, мабуть, щастя. Коли твоє захоплення стає твоєю роботою. Ви почуваєтеся щасливою жінкою на даному етапі? На даний момент, ну, кажуть, щоб не наврочити, але я можу сказати, що я одна із тих жінок, які можуть сказати, що життя вдалося. Отак. Ну, власне, є у кожного і рецепт щастя, ви вже з ним поділилися, з нашими глядачами, і є якісь мрії. Люди успішні, люди, які мають улюблену роботу, у них є амбітні, високі і далекі мрії. Про що ви мрієте, якщо так от далеко і глобально? Ой, ну ви знаєте, коли психологи питають українця звичайного, чим ви пишаєтеся, то звичайний українець на перше місце ставить свою сім'ю, родину і діти. Звичайно, далекі глобальні плани – це щоб моя дитина була щасливою. А для себе, я думаю, що я з часом, мабуть, все ж таки візьмусь за перо і опишу всі легенди, перекази, які я вже до цього часу назбирала про наш рідний край, тому що в нас є не лише науковість, не лише історія, але ще і дуже багато містичних історій, зокрема навіть у нашому місті. Ось, і мені б хотілося набратися духу і описати це все для людей, щоб пам'ятали, що ми не тільки провінція, а ми провінція містична. Ну, я дуже чекатиму на ваш цей допис і сподіваюся, що ви якомога швидше наберетеся того духу і втілите в життя отаку дуже цікаву амбітну мрію. Я думаю, що у вас все вдасться, тому що таким жінкам, як ви, з таким потенціалом, з такою енергією вдається все. Дякую. Отака вона наша гостя Олена Губницька, краєзнавиця, екскурсовод та велика подвижниця туристичного руху у нашій області. Сьогодні ми поговорили про те, що наша Рівненщина є дуже цікава і принадна для туристів. Тому вивчайте її разом з нами, разом зі своїми дітьми і популяризуйте свій рідний край, бо його треба любити, цінувати і берегти. А на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Дякую. До наступної зустрічі наступної суботи.